сценарій. Ми пішли із загального такого матричного мислення і на першому етапі роботи обговорили, а що таке Хмельницький регіон. Ми взяли 5 пріоритетів, оскільки в Хмельницькій області є акцент А на агрологістичний центр, Б на туризм, створення на агенцію регіонального розвитку, електронне урядування і науковий парк. Це 1 300 000 людей. Далі ми підійшли до іншого рівня. А що відбувається в наших маленьких громадах? Тому що в одній 7,5, в другій 8,5 тисяч людей, і як вони вписуються в стратегії цілої території, області. Відповідно, і в Меджибожі, і в Макові є одна, дві, три позиції, які властиві для всього регіону. І для Меджибожа, і для Макова конкурентною перевагою є туризм. Там є лікувальна вода, там є чудовий історичний замок. І для Меджибожа, і для Макова є попит на сентиментальний туризм. В одному це євреї, хасиди, в іншому це польський сентимент. Володаєвський був власником Макова великий проміжок часу і мав свій замок. І для Меджибожа, і для Макова важливий аграрний сектор, тому що це є міста-супутники, громади-супутники. Меджибіж знаходиться біля Хмельницького за 30 кілометрів і має споживчий ринок 250 тисяч. Маків знаходиться біля Кам'янця-Подільського і має споживчий ринок 100 тисяч. Тобто вони можуть генерувати і продукувати так звані продукти органічного землеробства. І в одному, і другому є досвід і є спеціалізація. Ще однією конкурентною перевагою Меджибожа це є його знаходження на міжнародній трасі, яка йде з Вінниці до Хмельницького і можна створювати потужний логістичний центр. Коли ми побачили їхні всі переваги, які вписуються в стратегію регіону області, ми тоді спробували розуміти, а чого нам не вистачає, щоб це все запрацювало. Перше питання. Що би ми хотіли побачити у Польщі і потім втілити в свої громади? Що таке об'єднана територіальна громада? Що її єднає? Тому що це різні населені пункти, які входили до різних сільських рад і жили відносно кожна по-своєму. Тому перше питання, як сформувати цілісне громадянське суспільство середовище в масштабах Макова, Маківської громади і в масштабах Меджибіжської громади. Друге, як налагодити комунікацію всередині громади, щоб не тільки чули сільського селищного голову, а він міг чути і своїх жителів. Чи це соціологічне дослідження, чи це якісь круглі столи, чи це мозкові атаки, щоб люди могли донести до влади свої попити і проблеми. Тобто налагодження діалогу для нас теж цікаво, як це відбувається і в Польщі, і запровадження в Україні. Третє. А чи є в нас історії успіху, навколо яких можна було б об'єднувати людей? Тому що найбільша проблема в кожній громаді – це є відчай і зневіра. Відчай і зневіра, які змушують людей виїжджати з громад і виїжджати в цілому з України. Тому історії успіху, історії перемоги, нам потрібно їх чітко зрозуміти і на них акцентувати. Наступне питання. Як владі забезпечити адміністративні послуги на рівні максимальної прозорості? Тому що, якщо в містах вже є досвід публічних презентацій, соціальних мережах, сайтах, виставлення на аукціон земельних ділянок, тендерів і так далі, на рівні малих громад такого досвіду і навичок немає. Якщо, наприклад, є земельні ділянки державного призначення, які мають перейти у підпорядкування громади, якщо є якась нерухомість, якщо в Меджибожі є чудові кар'єри, які можуть запрезентувати робочі місця, якщо в Макові є унікальна річ, яка довго не розв'язується, але це санаторій з водою, в якому працювало 200 людей, а він заблукав, хто його власник, хто його хоче купити, хто його хоче продати, за 10 років керівник громади не може з'ясувати. А це основний бюджетоутворюючий підприємство було основне. Тому треба зрозуміти офіційні юридичні правила гри, як ми граємо, що ми виносимо на аукціони, як ми продаємо, куди інвестуємо кошти.
Наступне питання. В кожній громаді, наприклад, в Меджибужській 30 чоловік працює в органі місцевого самоврядування, в Макові 15. Але люди, як сказав пан Ігор, виконують свою поточну роботу. І ми вирішили створити ініціативну групу 10 чоловік в кожній громаді, яка буде займатися стратегічним плануванням. Як ми їх будемо дофінансовувати? Попробуємо знайти цей алгоритм. У нас є двоє молодих людей, Степан і Дмитро, обоє з юридичною освітою, обоє з досвідом міжнародного стажування, з володіннями технологій, і вони будуть кураторами розвитку таких громад. Таких самих людей ми знайдемо на місцевому рівні, і ми будемо комунікувати через створення агенції регіонального розвитку області. Ми будемо допомагати писати інвестиційні плани на Державний фонд регіонального розвитку, для залучення міжнародних інвестицій, для стажування за кордоном з числа цих громад. Наступна річ. Ми спробуємо знайти, і нам цікаво в Польщі, те, що називається публічно-приватне партнерство. А як воно відбувається? Взаємодія між цими інституціями, на основі чого воно діє, хто має зробити перший крок, наступний крок, і щоб воно жило, неважливо, є грантові гроші чи немає. Тому що залежність від грантових коштів – це слабка позиція. Припиняється грант, інституція рушиться. Треба навчитися жити і поза межами оцих грантових вливань. Ще одна річ. Як моделювати малі інвестиційні форуми? Зрозуміло, що міста обласного значення, вони проводять інвестиційні форуми, проводять з більшим або меншим досвідом і з більшою або меншою ефективністю. В пана Олега, який є директором великої державної інституції оцього музею-заповідника, є вже бажання, що би він міг поділитися і запропонувати інвесторам, які хочуть зайти у Меджибіж. У нас навіть елементарна зараз ідея з'явилася з тією самою парковкою. Люди, які приїжджають в Меджибіжську фортецю, кожен із них готовий заплатити 5, 10, 15, 20 гривень, але парковки немає. Всього достатньо виділити шматок землі, облаштувати охоронний шлагбаум. Комунальне підприємство вже почне заробляти найближчим часом. Нам цікаво, як у Польщі малі громади, це невеликі туристичні атракції, як там Краків, там, чи Каліш, чи Люблін, малі громади, як вони живуть на туристиці. Що є способом волонтерської роботи, а що є способом комерційної роботи. Приблизно ось таку дискусію, таке обговорення ми мали за найближчий час. І ми виставили для себе 5 індикаторів, що важливо для нас. Як перевірити градус температури в суспільстві? Перше, це демографічна ситуація. Якщо люди не будуть виїжджати з громади раз, і якщо народжуваність буде переважати смертність, значить громада жива. Є для кого працювати. Друге, якщо в громадах буде найбільша тривалість життя людини, по показниках в області чи в Україні, це є теж конкурентна перевага. Третє. Вартість однієї гігокалорії. Якщо зробити енергетику привабливим інвестиційним механізмом, оскільки енергетика складає 30, 40, 50, деколи 70% в затратах виробництва товару, ми могли б відновити виробництво. Сонячні батареї, вітрова енергія, теплова енергія, палети і так далі. Ще одна перевага. Як забезпечити дозвілля людей? Тому що люди дуже добре працюють там, де вони правильно відпочивають. Спорт, культура, здоровий спосіб життя і так далі. Тобто формування цінностей людини поза роботою – це теж дуже важлива річ. Якщо вони будуть мати хороші медичні послуги, якщо молодь буде не тільки стояти з бокалом пива під сільським шинком, воно запрацює як інший механізм. Тому на основі ось таких речей ми хочемо відпрацювати цей проєкт і, думаю, наступний період діяльності нашої групи.